церква – це приурочена мучнику Івану Воїну. Будуємо церкву вже, почали влітку будувати. Це місяців 6-7, але так в планах воно вже 7 років, як будівництво цього храму. В дійсності це якби не просто будівництво, це будівництво якраз це фундамент приміщення, на ньому будується церква. Це храм буде загальномасцій, це храм буде капеланський, тобто храм буде гарнізонний. В цьому храмі будуть служити священники, які є військовослужбовцями, які є капеланами, які пройшли зону ООС, не хоча б обслуговують військовослужбовців. У нас буде бібліотека українськомовна, ви бачили, є спортзал, є тир, є музей. Тир, спортзал діти місцеві відвідують безкоштовно. Зараз карантин, тому їх зараз немає. Ще є гурток малого моделяжу. У нас є військово-патріотичне виховання, є така організація «Північні вовки». І вже п'ятий рік поспіль ми робимо таборівки дитячі. Цього року теж буде.